вітаю шестикласників на уроці української літератури. Сьогодні календарно-обрядові пісні заграють для вас новими, навіть трохи демонічними барвами. Адже говоритимемо ми про русальні пісні. Ви дізнаєтесь, коли і навіщо їх співали. Познайомитеся із русалками і кількома народними русальними піснями. Починаємо! Русальні пісні належать до пісень літнього календарного циклу, що розпочинався ще наприкінці весни. Але закінчувався він до календарної осені, десь на початку серпня. Щоправда, ці межі доволі умовні. Пригадайте, ми вже знайомилися із піснями-маївками, що належать до пісень весняного циклу. А співали їх також на межі весни та літа. Загалом обряди літнього циклу вібрали в себе два мотиви. Це поклоніння сонцю, воді, рослинам, що є життєдайними для землеробів, та продовження роду, підготовка до осінньої весільно-шлюбної пори. Усі календарно-обрядові пісні цього циклу пов'язані з природою, рослинами, сонцем та закликами майбутнього врожаю. До пісень літнього циклу належать русальні, купальські, жниварські пісні. Розпочинали цикл русальні пісні, які виконувалися під час так званого русального тижня, наприкінці травня, на початку червня, коли колосилося жито. Цей період слов'янських свят ще називають русаліями чи зеленими святами. Вони охоплюють кілька днів до та після одного з головних християнських свят – Трійці. За народними віруваннями, у цей час русалки виходять із води, блукають полями і заманюють людей. Хто ж вони такі – русалки? У слов'янській міфології русалками називали богинь земної води, які жили на дні водоймищ. Вони мали довге, блакитне чи зелене волосся, зелені або чорні очі та довгі пухнасті вії. Словом, справжні міфологічні красуні. У місячні ночі русалки виходили на береги водойм, танцювали, гралися, гойдалися на гіллі, співали пісень. Якщо зустрічали хлопця чи дівчину, могли залоскотати до смерті, адже їм подобався людський сміх. І про це розповідається у русальній пісні «Ой, біжить, біжить, мала дівчина». Послухайте. «Ой, біжить, біжить, мала дівчина, а за нею русалочка. Та послухай мене, красна панночко, загадаю тобі три загадочки. Як угадаєш, до батька пущу, не вгадаєш, до себе візьму. Ой, що росте без кореня, а що біжить без повода, а що цвіте да без цвіту? Камінь росте без кореня, вода біжить без повода, папороть цвіте без цвіту». Панночка загадочок не вгадала, русалочка панночку залоскотала. Як бачимо, у цій русальній пісні зображено русалку, що грається в загадки із дівчиною і фактично зводить її зі світу. Народ з одного боку показує мудрість русалки, а з іншого засуджує хитрість, із якою та намагається заволодіти людською дитиною. На перший погляд русалки виглядають радісними та безтурботними істотами. Але доля їх доволі сумна. За повір'ям, пальці на їхніх ногах з'єднані перетинками, як у гусей. Побачити русалку може лише щаслива людина. Але якщо комусь про це розкаже, то з нею станеться велике лихо. Місяць – сонце для русалок. Тому найбільше красунь з'являється ясної місячної ночі на святому тижні перед зеленими святами. За народними віруваннями, саме русалки витоптували поля, викликали зливий вітер, що шкодили дозріванню урожаю.
тож люди проводили різні обряди, аби віднадити їх від обістя. Щоб уберегти хату від русалок, долівку посипали пахучим татарським зіллям аїром, що в народі називають лепехою. А на підвіконня клали молоді голівки часнику, гілочки полину та м'яти. Інколи русального тижня жінки розвішували на деревах полотно, щоб русалки взяли собі на сорочки і були прихильними до людей. Люди вшановували в піснях русалок і ставилися прихильно до прохання дати їм сорочки. Прикладом є русальна пісня «Уржі на межі». Послухайте. «Уржі на межі, на кривій березі, там сиділа русалка. Просила русалка у дівочок сорочки. Ви, дівочки-подружки, дайте мені сорочки, хоча худенькою, аби біленькою, хоч не біленькою, тоненькою». Отож, у цій русальній пісні народ зобразив русалку, що сидить на березі і просить, щоб дівчата дали їй сорочку. В давнину люди вірили в міфічні сили та вміли з ними контактувати. Пісня демонструє єдність світу міфічного із світом реальним. Художніх засобів у русальній пісні небагато, та й сама вона коротенька. Тут наявні епітети, кривій березі, сорочку худенькою, сорочку тоненькою, сорочку біленькою та зменшено пестливі слова «дівочки», «подружки». Приносили русалки не тільки лихо. Пращури вірили, що вони могли й подбати про людину, уберегти її від хвороби, а поле від стихії. Але в більшості випадків люди за допомогою пісень проводили, тобто віднаджували русалок. Виконували русальні пісні тільки дівчата. Хоча вони й намагалися відвести русалок від поля чи обійстя, усе ж поважали їх та співчували. І це можна почути у пісні «Проведу я русалочки до бору». «Проведу я русалочки до бору, сама вернуся додому. Проводили русалочки, проводили, щоб до нас вже русалочки не ходили, да нашого житочка не ламали, да наших дівочок не лоскотали, бо наше житочко в колосочку, а наші дівочки у віночку». Тема цієї русальної пісні – проводи русалочок до бору, аби вони не завдавали господарству шкоди. Люди намагаються бути вічливими, але все ж стараються позбавитися русалок. Адже достаток обійстя і поля багато в чому залежить від відсутності контактів із цими демонічними істотами. Проводами русалок традиційно закінчувався русальний тиждень. У різних регіонах це робили по-різному. Так, на Поліссі за русалку вибирали гарну дівчину. Вдягали її в білу сорочку, розплітали коси, заквітчували голову вінком і водили по селу. Після цього русалки йшли у ліси. А подекуди дівчата робили опудало русалки. Водили навкруги хороводи і співали пісень. По закінченню проводів опудало розривали. Обряд так і називався – розриви. І розкидали по полю на добрий урожай. Відтоді русалки вже не бігали по полях і не нищили посіви. Ось такі цікаві звичаї, обряди і пісні, пов'язані з міфологічними русалками, мали наші предки. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!